Довший трек, більше гонщиків, запекліша боротьба – це другий етап чемпіонату України з супермото. Після вдалого старту у Донецьку перший український чемпіонат супермото попрямував до столиці. Картингове кільце київського автодрому «Чайка» на два дні дісталося мотоспортсменам, які їздять на кросових мотоциклах з шосейними колесами та гумою. Саме ці байки і є візитівкою популярної в усьому світі мотодисципліни. Втім, на відміну від супермото класичного, в Україні гонщики поки що змагаються лише на асфальтових трасах, без ґрунтових ділянок. Але напруженості боротьби це ніяк не заважає. Адже пелотон дорослого класу складається практично з усіх провідних представників вітчизняного мотокросу та шосейно-кільцевих перегонів. Ми зберігали костяк з першого етапу, ні, тільки двох пілотів, але при цьому додалося ще кілька чоловік з різних регіонів, включаючи Західну Україну, Кіровоград. Тому географія розширяється, плюс Росія. Тому нас це дуже радує, спортсменів більше і гонки будуть цікавіші. Трек другий, абсолютно, да? Тобто у нього друга конфігурація, друга конструкція поребриків, інші скорості. Вот. Ну і, звісно, він є домашньою трасою для київлян, яких багато. І ми це відчуваємо. 19 гонщиків, які заявилися у класі Open, це не лише гарний кількісний показник. Вісім з них на кваліфікації показали час проходження кола в межах однієї секунди. Решта з відставанням в 3-4 секунди. Це говорить про високий загальний рівень. Боротьба буде дуже цікава. Помінялись фаворити на цьому етапі. Якщо на прошлому етапі це був Доценко, то зараз це братья Писарєві вместе з Доценко. Тому зараз предугадати, як служаться гонки, невозможно. Кваліфікація є кваліфікація. Тут можна показати один хороший круг, а в гонці потрібно проїхати 15 хвилин в приличному темпі. Саме Костянтин Писарєв був швидшим за всіх у кваліфікації. Молодий спортсмен вже є кількаразовим чемпіоном України з кільцевих перегонів та багато виступає за кордоном. Разом із братом вони доволі серйозно поставилися до участі у національній першості супермото. Від тренувань саме на цій трасі до тюнінгу мотоциклів. У нас зараз два однакових мотоцикла Suzuki RMZ450. Большой об'єм роботи по підвесці проделан, накоплені знання по резині. Ми перенесли все, що могли перенести із нашого кольцевого опыта. То, що не підходить, ми ці знання приобрели. Тому нам зараз мотоцикли не мешають їхати так, як ми вміємо. Костянтин Писарєв мав скласти головну конкуренцію лідерові попереднього етапу – мотокросмену Валерію Доценку. Доволі несподіваною стала поява в команді РСР «Мото Іпон» 18-разового чемпіону України з мотокросу Олександра Пащинського. Цьогоріч гонщик оголосив про завершення кар'єри в цій дисципліні, але вирішив спробувати себе у супермото. Для мене зараз, мабуть, супермото – це більше як хобі. Тому як я не ставлю, не відношусь поки що професіонально, не особо, не готувався, просто, скажімо так, купилась резина дорожна, немножко переділився мотоцикл і в качестві вікенда хорошого віддиху поки що їду це воскресенье. Враховуючи чималий досвід кросмена, його шанси потрапити до першої п'ятірки чи навіть трійки були дуже високими. Попри те, що на старті першу позицію займав Костянтин Писарєв, його одразу ж випередив Валерій Доценко. Як і на першому етапі у Донецьку, він надзвичайно швидко від'їхав від основної групи. Він взяв хороший старт, тому що вміє хорошо стартувати на кросовому мотоциклі. Якщо ви звернете увагу, як він сидить на старті, стоїть стопор на вилці на старті, це все дуже важливо. Думаю, що ні один кольцевик не зможе так стартувати на кросовому мотоциклі. На кольцовому мотоциклі ми б посорівнувалися, але старт виграти у кросмена крайне складно. А ось вхід у поворот не обійшовся без падінь через помилку Владислава Білого. Він та Євген Писарєв зіткнулися та опинилися на асфальті. В начале рывок был очень хороший, стартанул как раз вовремя, проехал две позиции. И потом просто по своей ошибке подлез под костью Писарева, прям ехал в нему заднее колесо. И получается упал на бок. Упал мотоцикл прямо мне под мотоцикл, я вынужден был переехать мотоцикл его, соответственно упал. Мотоцикл заглох, подножка загнулась. Пилот впереди меня, который упал впереди меня, смог поднять мотоцикл и поехать дальше, у меня ушло
два круги на те, щоб завести мотоцикл і продовжити гонку. Доценко захопив лідерство. За ним із відривом щонайменше 20 метрів йшла ціла група спортсменів. І якщо другим доволі очікувано був Костянтин Пісарів, то третім несподівано став ветеран мотоспорту Анатолій Єфімов, за яким розташувався наймолодший гонщик класу Ілля Михальчик. А кто вам сказал, что Илья Михальчик неопытный спортсмен? Он сейчас едет в мировом юниорском чемпионате, занимает там 12 место, насколько я знаю, и опыт гоночной борьбы очень высокий. Вот он гоняется с лучшими юниорами в мире. Одразу за Михальчиком їхав В'ячеслав Доскач, а ось батько Іллі Юрій Михальчик був лише шостим. Останній став заручником аварії Білого та Пісарєва та змушений був об'їжджати обох по траві, через що втратив час. Гостя з Росії Артема Тесленко, першого, хто взяв участь в українському чемпіонаті, від початку сприймали як серйозного конкурента. У себе на батьківщині він зараз посідає третю сходинку у чемпіонаті супермото. Але гонка у спортсмена відразу не склалася. Я не смог составить должной конкуренции, подвела жара, моторы, почему-то Yamaha бензонасос не справляется, перегревается, начинает захлебываться. За это я глох на старте. Тим не менш Тесленко зміг наздогнати Михальчика старшого та нав'язати йому боротьбу, з якої таки вийшов переможцем. Ближче до середини заїзду Михальчик молодший обходить Анатолія Єфімова та впритул наближається до Костянтина Пісарєва. Кілька кіл між спортсменами розгортається справжня дуель. В кожному з поворотів Пісарів вміло закривається, не лишаючи Михальчику жодних шансів прорватися вперед. Втім, Ілля не відступається і ближче до завершення заїзду таки стає другим. Я его быстрее ехал, я это видел, я вот здесь достал, и он всегда его давил, давил. Ну, я бы его обогнал, бы, и, может, Доценко даже достал. Ну, посмотрим, во втором все заезде. За кілька кіл до цього з гонки вибуває В'ячеслав Доскач. Я скажу, стартанув, кваліфікація була 9, со старту вийшов 5, так і держався 5. Ну, от колесо пробилось, і за нього прийшлося йти. Винуватець після стартового падіння Влад Білий поступово обходить з десяток суперників та дістається 8-ї позиції. А ось Євген Пісарєв протягом заїзду так і не зміг оговтатися від інциденту. Я в передпоследньому повороті упав. Ну, в этот раз я смог завести мотоцикл быстрее, повреждения были, но я смог завести и доехать, финишировать. Не знаю, на какой позиции, это уже не важно. Главное, чтобы сейчас механики успели восстановить мотоцикл ко второй гонке. Отже, перше місце на подіумі заїзду було цілковито прогнозованим. А друге, на якому був Ілля Михальчик, означало, що в дорослому класі з'явився молодий та серйозний конкурент. А ось третім був Костянтин Пісарєв. Чи подібний результат раптом не є випадковістю, мав визначити другий заїзд. Але перед ним відбулися змагання юніорів. В стартовому листі юніорів не відбулося жодних змін. Всі 10 учасників, які змагалися на першому етапі, прибули до Києва, аби продовжити боротьбу. Кращий час в кваліфікації показав Владислав Гарбарук. Отже, гонка мала визначити, чи зможе переможець попереднього етапу Микита Калінін утримати лідерство в чемпіонаті, або ж поступиться Гарбаруку. В гонці є такий важливий, немаловажний фактор, як старт, на який може служитися все, що угодно. Плюс, хто зможе показати себе більш стабільно на протяжі тих же малышей 12 минут. Зараз сказати дуже трудно. В першому заїзді Гарбарук одразу довів, зі стартами у нього все добре. Він миттєво відірвався від Калініна щонайменше на 2 секунди. Дуже здорово, хороший результат у Владика. Техніка їзди прекрасна. Пользується активно заднім тормозом, як ніхто другий. Уміє це робити, робить
по-взрослому, так як треба. Хорошо чувствують резину, підвіску. За парою лідерів їхав Костя Свіріпа та Семен Неруш. Восьмирічний Семен з недитячою наполегливістю насідав на свого суперника. Костя ж, в свою чергу, закривався у кожному з поворотів, не даючи можливість випередити себе. На четвертому колі Микита Калінін несподівано зійшов з траси через проблеми з мотоциклом. Поки не знаю, що случилось, просто заглох і не доїхав, как бы. Може бути, що угодно. Вот. Зараз вияснимо. І я думаю, в следующий заїзд поїде, тому що є у нас і мотоцикл запасний, є і двигатель. Тому зараз времени достатньо, працюємо. Таким чином Свіріпа та Неруш просуваються на позицію вперед. А тим часом гостра боротьба йде за четверте місце. Одесита Кирила Грачова намагаються наздогнати одразу двоє кримчан – Антон Стрикачов та Богдан Таранник. Ближче до кінця заїзду Стрикачов таки обходить Грачова. Втім, втриматися на цій позиції йому не вдалося. У него мотоцикл помощнее, 150. Я ему проиграл буквально на финишной прямой. Под финишный флаг он меня объехал. Ну, во втором заезде поборемся. Семен Неруш до останніх хвилин заїзду не полишав спробу бити Костю Свіріпу. Але останній виявився спритнішим та фінішував другим. У него гоночный опыт очень высокий. Вот именно спортивной борьбы. Мы только что с ним сейчас беседовали, и он способен обогнать во втором заезде, я думаю, Свирипу. Вот посмотрим. Он просто в два раза меньше, и его мотоцикл, и он сам, он немножко боится контакта, потому что Свирипа все-таки взрослый и большой. Посмотрим, я думаю, что вся борьба впереди. Отже, Неруш третій, а перше місце за Владом Гарбаруком. Все. Давай, такой прямо как есть. Скажи, пожалуйста, ну насколько тебе первый заезд? Ты ему удовлетворен? Абсолютно удовлетворен, проехал идеально, всю свою полную силу. Даже нечего говорить, это отлично. Старт другого заїзду юніорів почався за сценарієм першого. Владислав Гарбарук повною мірою реалізував свій пол та першим увійшов у поворот. Наступним був Микита Калінін, від якого не відставав Костя Свіріпа. Його ж, в свою чергу, наздоганяв Семен Неруш. Діти їздять дуже по-взрослому. Техніка пілотування на височайшому рівні. У лідерів, ну, смотриш на чоловіка, і торможення, входи, виходи з поворота – все на вищому рівні. Техніка їзди дуже хороша. Весь заїзд, попри суттєве відставання найближчого суперника, Гарбарук провів у високому темпі. Всі кола він проїжджав за 58-59 секунд. Подібну швидкість нарешті зміг розвинути і Калінін, хоча і не покращив при цьому свій результат в кваліфікації. Найцікавішим епізодом заїзду стала боротьба за третє місце між Свірипою та Нерушем. Останній не припиняв спроб прорватися вперед і використовував для цього будь-яку можливість. Свіріпа значно швидше прискорювався на виході з повороту. А ось мотоциклу Неруша не вистачало для цього потужності. Несподівана перестановка на третій позиції. На останніх хвилинах другого заїзду Семен Неруш таки зміг обійти Костянтина Свіріпу. Видно було, що він потенціально, звісно, швидше. І у нього не вистачає опыту обгонів явно по асфальту. Він їхав дуже нераціональними траєкторіями. Ну, в итоге таки смог собраться и выбрать нужное время и место, где обогнать. Мне хочу удалось пойти на повороте по дальнему радиусу. Я его немножечко прикрыл и доехал стабильно до финиша. На финише першим був Гарбарук, другим Калінін, замкнув подіумну трійку Семен Неруш. Я не рассчитывал на другое место. Потому что, может, Гарбарук тоже очень сильный соперник, и у него, и это его домашняя трасса. Не было никакого прессинга, все было спокойно. Это мое умение, и я был подготовлен к этой гонке. Четвертым до финиша пришел Костянтин Свіріпа, а п'ятим – Кирило Грачов.
личные ошибки. Поздно очень открывался, из-за этого я пропустил Неруша. В принципе, гонки очень веселые были, заруба. И то получалось третье место. Некому учить детей, в общем-то, да, у нас же нету как таковых кольцевых школ. И если лидерами являются на данный момент там Горбарук и Калинин дети, то всего лишь потому, что их папы могли рассказать, как ехать по асфальту, да. А если рассказать и остальным, то они тоже подтянутся к лидерам, потому что владение мотоциклом у многих есть, а нет понимания, как же ехать по асфальту. За підсумками етапу, перше місце у Владислава Гарбарука, друге у Семена Неруша, а третім став Костянтин Свіріпа. Поздравляємо! Початок другого заїзду в класі Open знов довів. На старті Валерію Доценку немає рівних. Він швидко обійшов Костянтина Пісарєва, але після кількох поворотів буквально на прямій абсолютно несподівано вилетів з траси майже так само, як і на Донецькому етапі. Мені таке відчуття, що я упав на прямій. Ні в повороті, от просто на прямій. Ну, сунувся я вдоль прямої. От... Я піду ще посмотрю. Кросова їзда, я вірю, що у нього на рефлекторному рівні, а по асфальту, я думаю, що йому ще приходиться їхати на якомусь контролі такому. Сложно, і, може бути, просто це приводить до ошибкам. Повернутися в гонку Валерій не зміг. На мотоциклі відламалася лапка перемикання передач. Отже, очолив гонку Костянтин Пісарєв. Його брат Євген був другим. Далі гонщики їхали в такій послідовності. Владислав Білий, Ілля Михальчик, Артем Тесленко та Олександр Пащинський. Вже на третьому колі Пісарєв-молодший відривається від брата та групи спортсменів, що їхала разом з ним більше, ніж на сотню метрів. А тим часом Ілля Михальчик обходить Владислава Білого. В наступних колах боротьба у групі лише загострилася. В одному з поворотів Михальчик нарешті обійшов і Євгена Пісарєва. Саме складніше було обігнати Женю Пісарєва. У мене крил у всіх траєкторіях, ну, і я просто вліз, і як змог обігнати його, і обігнав. Згодом те саме зробив і Влад Білий, ставши претендентом на подіум. Цікава рокіровка відбулася на сьомому колі. Олександр Пащинський нарешті перестав пасти задніх та випередив спочатку росіянина Артема Тесленка, після чого майже одразу Євгена Пісарєва. Михальчик, попри те, що продовжував прискорюватися, шансів обійти Пісарєва, на відміну від першого заїзду, не мав. А ось Пащинський впритул наблизився до партнера по команді. Двійка лідерів недосяжна, втім, основна боротьба зараз ведеться за третє місце між Олександром Пащинським та Владиславом Білим. За кілька кіл Олександр нарешті упорався з мотоциклом та трасою і випередив Владислава Білого. Да, пару кругів я посмотрел, скажем так, на траєкторії, якими він є, а потім, в принципі, знайшов місце, де, ну, об'їхати. І, в принципі, це вийшло доволі-таки швидко, я думав, це затягнеться. Наприкінці заїзду Пащинський вже був неподалік Михальчика і, маючи більше часу, напевно, зміг би просунутися іще на позицію вперед. А ось для Анатолія Єфімова, який в попередньому заїзді був третім зі старту, ця гонка не склалася. Після фальстарту гонщик опинився в кінці пелотону та в очікуванні пеналізації зупинився, після чого їхав у надто повільному темпі. Більше всього, мабуть, ми розстараємося, коли травми. Коли травми преслідують і железки торчать, то це хуже. А тут я, звісно, погрущу і є нові мислі. Будемо готуватися до наступного етапу з якимись поправками, які відбувалися тут. Першим фінішував Костянтин Пісарєв, за ним Ілля Михальчик, а третє місце посів Олександр Пащинський.
если чисто асфальт ехать, то мне немножко тяжело. А если добавится грунтовый участок с прыжками и поворотами по грунту, то я думаю, мне по силу еще много будет. Не совсем мне нравился мотоцикл, были небольшие технические неисправности по подвеске. Мы это устранили во второй гонке, и мотоцикл стал кардинально другим и позволил мне увеличить темп и ехать стабильно хорошее время. В загальному заліку етапу перше місце у Костянтина Писарєва. Другим стає Ілля Михальчик, а третя сходинка – за Олександром Пащинським. Валерій Доценко став лише четвертим. Я не розстроєн, я навіть немножко рад, тому що я буквально за два дні смог на этой трассе, как бы, хотя она для меня очень, я первый раз приехал вот вчера и вообще не понимал, то есть по сравнению с Донецком, если я там знал траектории, да, там какие-то точки, от которых нужно, то здесь я вообще не понимал, долго не мог понять, то есть как траектории правильные, вот так, и повороты вообще совершенно другие. Командні підсумки теж показали зміну лідера. Вдалий виступ Іллі Михальчика привів до перемоги його команду «Wind Racing Team». Брати Писарєва, які представляють СП Мото Сузукі, стали другими. З різницею лише в один бал, а третє місце на етапі посіли РСР Мото і ПОН двох Владиславів – Білого та Гарбарука. Загалом київський етап довів. В новій дисципліні, принаймні на першому році її асфальтового існування, жодних переваг кільцевики над кросменами не мають. Попри різні підходи до пілотування мотоциклу, можна впевнено сказати, представники обох дисциплін підійшли до абсолютно нової мотоциклетної реальності під назвою «Супермото». У вас здесь достаточно хороший сформировался гоночный состав, и вы конкурентоспособны, и вы, приехав к нам, и мы, приехав к нам, составим друг другу хорошую конкуренцию. Потому что у нас хоть и продолжается соревнование значительно дольше, но уровень там единицы, кто едет, более-менее нормально. Все остальные – это просто любители, которым нравится этот вид спорта. Больше стало спортсменов, шире география этих представленных спортсменов. И, соответственно, борьба, которую мы сегодня увидели, была непредсказуема, начиная там от завала в первом повороте первого заезда и заканчивая там сходом опять Доценко во втором заезде. То есть прогнозировать что-то очень сложно. Я думаю, что мы будем развиваться, и в будущем нам предстоит уже делить на классы со следующего года. То есть как раз мы должны будем принять положение, каким образом это делать. Одразу по завершенню гонки вже стає традицією чемпіонату України супермото. Втім, результати не є передбачуваними. Це означає, що інтрига зберігається. Отже, наступні етапи мають бути ще цікавішими. Зустрінемося!